зоні АТО ситуація тривожна. За ніч було близько 40 обстрілів. Найманці продовжують використовувати заборонену мінськими угодами зброю. Атакують донецький напрямок зі 120-міліметрових мінометів. Гатили по Пісках, Опитному, Авдіївці, шахті Бутовка. Напередодні у Красногорівці загинуло семеро наших військових. Їхній автомобіль підірвався на протитанковій міні, вояки перевозили на позиції боєприпаси. На Луганщині під вогнем терористів «Щастя» – Станиця Луганська, Красногорівка, Водяне. Тут бойовики застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. У Водяному били з артилерії по житлових кварталах. Інформації про жертв, на щастя, не надходило. Гатили російсько-терористичні війська і у районі Широкиного. На Маріупольському напрямку та на Луганщині зафіксовано 25 польотів ворожих безпілотників. Найманці продовжують накопичувати і силу. За 20 кілометрів від Донецька дрон ОБСЄ зафіксував 40 військових вантажівок. Кричущий випадок порушення мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ був зафіксований в районі Широкиного. Там підконтрольні самопроголошеним республікам бандити застосували артилерію калібру 152 міліметри. Впродовж ночі здебільшого на Луганщині та Маріупольському напрямку противник вів активну повітряну розвідку. Зафіксовано прольоти 25 безпілотних літальних апаратів.